В актовій залі Хмельницької загальноосвітньої школи номер 6 ніде яблуку впасти. Батьки учнів та педагоги на килим знову викликали головного освітянина Хмельницького. До слова, вже вчетверте. Сподіваються нарешті почути, чому нинішньому керівникові закладу не продовжують контракт. Я Андрія Миколаївича знаю багато. Ми навчалися на одному факультеті. Знаю його по відгуках містян як хорошого педагога, як хорошого вихователя. Тому в цьому плані жодних претензій не було. Виникло питання тільки одне. Каменем спотикання стали кошти, які б мали піти на ремонт фасаду школи. Проте так і залишились неосвоєними. Я хотів би взаємодіяти з такою людиною, з якою би в подальшому у мене не виникло проблем із заборгованістю і неосвоєністю коштів. Тому що відповідальність кінцева лежить саме на мені і на моєму рішенні, кадровому і управлінському. Ось це мій аргумент особистий, який я висловив і довів і до вас, і до свого керівника. Добре, я поганий господарник, тоді я думаю, що з 1 березня, з моменту, коли Роман Дмитрович розпочав свою професійну діяльність на посаді начальника управління освіти, я повинен був хоча б отримати письмове попередження про невідповідні займані посади. Як же ж так? Негідник і сволоч, 138 тисяч висить на нього на рахунку, а він нічого не робить. Та батьки разом із педагогами стали за директором горою. Спочатку просили пояснень, а потім вимагали повернути Андрія Попика у директорське крісло. Освіта – це перш за все для учнів, для дітей, а всі діти за цього директора. От і все. От вам головний аргумент. Хочете перекрити його чимось, якимись посадами там? Дискутували кілька годин, однак кожен залишився при своїй думці. Проте нового керівника навчального закладу колективу так і не представили. Ба більше, навіть не обговорювали такої кандидатури. Тож ставити крапку у цьому протистоянні поки що зарано. Тетяна Присикар, Михайло Габрух для інформаційного випуску.